Із гранатами у сумці. В Івано-Франківську правоохоронці посеред вулиці затримали чоловіка, який переносив заборонені предмети. 150 набоїв до вогнепальної зброї, гранати, корпуси та запали до них. Усе це прикарпатець зберігав із метою подальшого збуту. Наразі правоохоронці з'ясовують походження боєприпасів та встановлюють можливих спільників затриманого. Співробітники поліції на одній з вулиць Івано-Франківська зупинили 41-річного місцевого мешканця. Чоловік у сумці переносив заборонені предмети. Під час огляду у нього вилучили 150 набоїв до вогнепальної зброї, гранати, корпуси та запали до них. Всі ці заборонені предмети слідчі вилучили та направили на проведення експертизи. Слідчі затримали правопорушника процесуальному порядку. В ході розпочатого кримінального провадження затриманому вже повідомлено про підозру за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. Тим часом прикарпатські правоохоронці закликають громадян, які знають про факти зберігання незареєстрованої зброї, боєприпасів чи інших вибухонебезпечних предметів, повідомити про це за номером 102 або ж звернутися у чат-бот поліції у Телеграм.